Сьогодні вночі поліцейські затримали мешканця села Буштино. За оперативною інформацією, чоловік причетний до збуту наркотичних речовин на території Тячівського району. Цього разу він мав намір продати чергову дозу клієнту. В ході цієї оборудки його і було затримано. Як з'ясувалося, згодом підозрюваний і сам перебував у стані наркотичного сп'яніння. Наразі зловмисника поміщено до ізолятора тимчасового тримання в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі інкримінують затриманому частину 2 статті 307 Кримінального кодексу України, тобто це є збут наркотичних засобів. Окрім цього, за місцем проживання фігуранта було проведено санкціонований судом обшук, було вилучено також наркотичні речовини, вилучено ваги, поліетиленові пакети і також були вилучені грошові кошти, які, ймовірно, здобуті злочинним шляхом. Наразі у справі ще триває досудове розслідування.